Ранок 9 січня для ужгородців став справжнім випробуванням. Однаково важко, що їхати, що йти пішки. Виникли проблеми у русі громадського транспорту. Таксисти відмовлялись їхати у вищі райони міста. Скользко, скользко. Класно. На ногах. Нормально, посипано. Терпимо. Йду з тої сторони. Там трошки тротуари посипані. Нормально, на переходах сложновато. Ну, дуже повільно ходжу. В принципі, ну я не знаю, зима. Ну а що можна зробити то? Нічого не зробиш. Перед ожеледицею безсильні всі. Центральні посипані. Ожеледиця то проблема то. Повний привод, нормально. Вже з самого ранку закарпатці писали у мережі Фейсбук і попереджувальні пости та викладали світлини, як ожили скувала закарпатські села та міста. Я до Ужгорода їхав більше боком і задом, ніж передом. Швидкість була 20 км на годину. На роботу краще на громадському транспорті. Або подзвонити і сказати, що не хочеш йти. Вийшов за машиною. 3 рази чуть не упав. Розвернувся, пішов домой. На підйомі на високий уже аварія. Не їдьте. Прогнози синоптиків справдились. Короткочасний крижаний дощ та мороз зробили свою справу. Дороги Закарпаття за ніч стали схожі на ковзанку. Через територію області переміщувався фронтальний розділ, відмічалася хмарна погода з прояснення. В другій половині ночі та вранці, переважно в центральній частині області, випадав слабкий сніг та льодяний дощ. Кількість опадів була невелика, однак це призвело до складної ситуації на дорогах. Причому була дуже низька температура, майже до 11 градусів морозу. Центральні дороги Ужгорода посипані, тротуари також. Проте небезпечними залишаються підйоми та спуски, а також другорядні вулиці. У міському господарстві запевняють, роблять усе можливе. КШЕП, директор Іван Михайлович Довбак. Це основна частина, це вся наша техніка, яка на протязі зимнього періоду буде повністю забезпечувати порядок по місту Ужгороду. Відповідно, якщо буде дуже сильна зима, як завжди, ми допомагаємо «Закарпатовоавтодор», відповідно, теж будемо допомагати. Повністю забезпечено всіма сумішами підприємство. Інші підприємства теж мають суміші для посипання. Це пісок із сіллю. Вистачало обурених і в Мукачеві. Містяни скаржаться на не надто велику активність комунальників. Слизько так, що треба все роздягти. Я до скина тягла була, щоб не впала. У центрі ще більше, як на околиці. Ніч не посипають, ніде, нічим. Ніч. То треба зібрати, держатися за стіни, аби хоч в центрі був посипаний. Тут у городі не дуже, а воно по краях дуже великий, що не може автобус сісти. Варто нагадати, що утримання в належному стані, в тому числі підсипання та розчищення від снігу прилеглих територій, підприємств та організацій і житлових будинків – відповідальність їх власників чи орендарів, а доріг у межах міста – згідно з правил благоустрою міської влади. Якщо своєчасно не проведено процедуру підсипання належного утримання від ожеледиці, то в такому випадку програма місцевого самоврядування діють управління муніципальної варти, які виходять на місцевість, підоскладають адмінпротокол, а також одночасно вносять попередження про усунення відповідно виявленого порушення. Далі це адмінпротокол направляється до адмінкомісії, там приймається відповідне рішення, штраф накладається від 30 до 60 неоподаткованих доходів громадян, це орієнтовно від 300 гривень до 1500. Тим часом, якщо ви травмувались через непочищені тротуари чи дороги, юристи радять вимагати відшкодування моральної та матеріальної шкоди від суб'єкту, який повинен цю ділянку утримувати та обслуговувати. Перше право – це виклик поліції 102, яка фіксує відповідно про те, що сталося, якщо це ДТП, то 124, також вимагати від них, щоб складати відповідний акт. Якщо людина, то складає відповідний акт. Після цього обов'язково це звернутися до медичної установи, там взяти констатуючу довідку первоначальну про те, що сталася така-то подія, провести запис всіх лікарів. Якщо відповідно необхідно провести певну якусь оплату коштів, то мати відповідний чек, лікарське призначення, і після цього вже звертатися до відповідного суду для того, щоб відшкодувати. Ну і деякі чиновники вже отримали приписи. Працівники відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції обстежили ряд ускладнених для проїзду ділянок, вручили приписи на усунення недоліків керівникам служби автомобільних доріг у Закарпатській області, державному підприємству «Закарпатський облавтодор», директору департаменту міського господарства Ужгородської міської ради та посадовцю комунального підприємства Мукачівської міської ради. Обстежили ряд ускладнених для проїзду ділянок доріг через ожеледицю і видали відповідні приписи на усунення недоліків директору департаменту міського господарства Ужгородської міської ради,
керівництву служби автомобільних доріг у Закарпатській області і з державного підприємства Закарпатської облавтодор. Мукачева також притягнуто до адміністративної відповідальності, тобто було складено патрульними адмінматеріали на керівництво Ужгородського комунального підприємства «КШЕП» і також комунального підприємства Мукачівської міськради. Йдеться про необхідність вжиття невідкладних заходів, оброблення протиожеледними матеріалами вулиць, доріг і тротуарів. Наразі патрульні здійснюють цілодобове чергування на автошляхах території обслуговування та проводять постійний моніторинг стану доріг. Також з'явилися повідомлення про ДТП, які сталися найімовірніше через ожеледицю. Продовж 9 січня повністю за добу патрульні зафіксували близько 20 ДТП. На щастя, у всіх випадках обійшлося без потерпілих. У 15 із цих автопригод патрульні склали на винуватцю протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це за скоєння дорожньо-транспортної пригоди. А в інших ДТП водії скористалися правом оформити Європротокол. За словами синоптиків, зима ще може підготувати багато неприємних сюрпризів, тож наскільки проїзними будуть дороги, все залежить від комунальників та дорожніх служб.